Геть потрощені будинки, подекуди ще видно сліди людської крові. Такий вигляд мають житлові квартали Павлограда, по яким росіяни зранку вгатили 5 ракетами. Ось перші кадри після обстрілу. На них десятки поранених людей. Медичний батальйон госпітальєра один з перших надає допомогу постраждалим. Віднесем. Юля, пойде? Хорошо. Давай. Жителі будинків кажуть, почули потужний вибух, а далі полетіло скло. Зразу вибухи, один через время, другий, третій. Дуже гучно було, дуже страшно, дуже прям дуже, ніж завжди. Собачка, смотрите, як приложите руку, як вона дише, і як вона вже з ночі. Це у нас з півтора ночі все почалось. Найбільше дідусь поранений, весь порізаний. Тьоча з переломами, зараз вони всі в лікарні. Ну, жену стеклами, стеклом ударила в голову, всю перемотали. Ну, зараз з дитином. Дитинок саме цілий залишився. Одна людина загинула і станом на 17 годину понад півсотні отримали поранення. Троє у важкому стані. Найменший постраждалий – 4-річний хлопчик у лікарні. Місцеві намагаються розібрати завали в квартирах, хоч жити в деяких з них неможливо. Ось це в склі, тут вікна немає. Все в пиляці, посуда побита, ми прибрали вже тут його. Ну і в тих кімнатах так точно, там уже прийшли знайомі, допомагають нам плівкою забивати. Поблизу поліція встановила мобільні пункти, збирають повідомлення про пошкоджене майно. У нас постраждалих 36 багатоповерхових будинків в цьому районі. З матеріального резерву ми надаємо необхідні там плівку, ОСБ, шифер для будинків. Вже привозимо, вже надаємо людям. На місці також працює криміналістична лабораторія. Вибухотехніки збирають речові докази терористичної атаки Росії. Повітряні сили вже повідомили, місто окупанти атакували балістикою, випустили 5 іскандерів. Загалом через цей масований удар пошкоджено 2 підприємства та понад 30 багатоповерхівок, дитсадок, магазини та автівки. Ліквідація наслідків триває. Інна Таранець, Євген Шпак, новини 11 каналу.